козацького роду, жила собі з Богом, молилась, співала, піснями й соборами світ дивувала. Святим Володимиром з Божої волі хрещена для щастя, для миру, для долі, з очей твоїх лються не сльози, а роси. Сам Бог розпліта пшеницям злотокоси. Країно красуне, країно кохана, в ясир продавались твої роксолани, тебе гвалтували катилю до звіри, тебе мордували етапи в собі, тебе погубити хотіли б не славі, твої вороги і чужинці лукаві, а ти воскресала, щоб жити і співати. Душа оживала і тіло розп'яте.